спекотне літо у самому розпалі. Не час сидіти вдома. Відвідуй найяскравіші івенти уікенду, плануючи свій відпочинок разом з нами. У кінотеатрах ти побачиш американський бойовик «Хмарочос» із непереможним Дуейном Скелею Джонсоном у головній ролі. В чому діло? 96-й етаж горить. З нами все буде добре. Я обіцяю. Смей ее трогать, Ина! Папа! Ответь, как сильно ты любишь свою семью? Фантастичну стрічку «Людина-мураха і оса» від кінематографічного всесвіту Марвел. Чоловік-муравей і оса. Комедійну стрічку «Ти водиш». Фільм «Вісім подруг Оушена». Комедійний мультфільм «Монстри на канікулах 3. Море кличе». Та багато чого іншого. Можемо пониряти з аквалангом. Попробувати делікатеси. Или просто насладитися видом. Ну все, пап, спасибо. І ще одна радість для кіноманів. Цієї п'ятниці відбудеться кіновечір, присвячений прекрасному актору Джиму Керрі. Харків'яни запрошуються на кінопоказ під відкритим небом, який відбудеться з тильного боку театру, опери та балету о 20:30. Бери з собою пледи, підстилки, каремати, їжу і напої, близьких друзів і позитивний настрій. Вхід вільний. На аеродромі Коротич з 13 по 15 липня проходитиме Extreme Music Fest «Слобода». Грандіозний за своїм масштабом і наповненням фестиваль, який об'єднує в собі музичний опен-ейр, міжнародне байк-шоу і авіашоу. Музичні гості фестивалю – Грін Грей, Танок на Майдані Конго, Ярмак, Соня Сотник, Сергій Кузін, Атвінта та інші. З 13 по 15 липня у першій столиці проходитиме Infinity Kharkiv RC Extreme Challenge 2018. Відкриті змагання з автомодельного спорту, маленьких автомобілів з чималими швидкостями. 14 липня у розважальному комплексі Arizona Club пройде сольний концерт чаруючої і загадкової Луни – обличчя української музичної революції. Фельдман Екопарк запрошує городян і гостей міста на гавайську вечірку. На відвідувачів івенту чекає яскрава фотозона з морськими реквізитами, майстер-клас з виготовлення традиційних вінків, веселі гавайські ігри, справжній гавайський базар, цікава вікторина про Гаваї, запальні танці та багато іншого. 15 липня у Центральному парку культури і відпочинку імені Максима Горького буде проходити найдинамічніше і найвеселіше свято сезону – «Екватор літа». Його девіз «Ніхто не залишиться сухим». О 13, 15 та 17:00 по центральній алеї парку проїде поливальна машина, яка обіллє всіх, хто не встигне сховатися з її шляху. На середньовічній площі проходитимуть змагання з аквадарцу, дуелі на водних насосах. Для відвідувачів івенту підготували розважальні програми з водними конкурсами, аквоволейбол, водний тир і багато іншого. Наймасштабніша частина свята – велика водна битва, яка розпочнеться о 17:30. А о 18:00 біля головної сцени парку стартує грандіозна пінна вечірка. Нововведення цього року – змагання вітрильних кораблів і майстер-клас зі створення піратського брига. Ці активності проходитимуть у лігві «Біллі Кіда». І ще одна особливість цьогорічного свята – більш глибока концептуальність і театралізованість. Сподіваємося, що наша добірка івентів допомогла тобі у плануванні яскравого відпочинку. Бажаємо цікавих та насичених вихідних!